В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку. Сьогодні у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкриється виставка художника Михайла Озерного. Озерний – постійний учасник обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок. Його твори зберігаються в музеях та приватних колекціях України за кордоном. Михайло Озерний розпочинав свою діяльність в галузі прикладного мистецтва, займався керамікою та вже багато років віддає перевагу живопису. Виставка, що відкриється вже п'ята, персональна, що проводиться в художньому музеї імені Василя Верещагіна. І це буде виставка-звіт. Представлено близько 100 живописних творів, які переважно створені в останні роки і експонуються вперше. В Миколаєві неформальне об'єднання церков спільно з громадськими організаціями міста організували День сім'ї. Влаштовують цей захід щорічно. У такий спосіб намагаються привернути увагу миколаївців до сімейних цінностей. Сейчас мы здесь собрались для того, чтобы сказать. Зараз ми тут зібралися для того, щоб сказати всім, що у нас є цінність. Дуже важлива цінність – це сім'я, це вічна цінність від Господа. Тому дуже важливо захищати ці цінності, тому що те безумство, яке є в світі, ми його бачимо, ми знаємо, воно присутнє і воно намагається якось втручатися в наше життя. І воно намагається якось вторгатися в нашу життя. У дітей повинна бути батько і мати, у тому, що вони повинні бути разом, не розлучатися. І у дітей має бути нормальне дитинство, і щоб не було цього гомосексуалізму. Щоб не було мати-мати, батько-батько, і ну, це нормально. Традиційно свято сім'ї починається урочистою ходою вулицею Соборною до головної площі міста. Святкова частина заходу відбувається тут, на Соборній площі. До ваги миколаївців – фотозони, виступи творчих колективів міста, вікторини та конкурси для дітей. Ми є вже дідусем з бабусею. У нас вже 4 онуків і 13 дітей. Залишилися тільки 10 малолітніх, а ті вже дорослі. Ось так коротко я вам представив. Моя дружина Ірина, я Сергій. Це вся моя молодь. В ці моменти ти відчуваєш, що незважаючи на всі труднощі, складності нашого життя, є ті речі, які нас абсолютно різних чужих людей об'єднують в щось одне ціле. І ти відчуваєш тоді, що ти не один. Є маса людей, які мають такі ж бачення, принципи. Це дуже радує. Хотілося б вас поздравити з цим замечательним праздником, праздником сім'ї. И хотелось бы сказать, что семья – это, наверное, самое главное в жизни каждого человека. Главная идея в действительности – сбережение семьи. Збереження природної сім'ї, яка здатна народжувати дітей. Ми знаємо, яка ситуація в нашій країні, ми знаємо про демографічний геноцид, країна вимирає. Ми піднімаємо авторитет батька і матері, особливо тих, які виховують дітей. Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Ну що ж, на цьому завершуємо. Зустрінемось з вами по обіді о 13:30. Тож обов'язково дочекайтесь, вмикайте телеканал Миколаїв та слухайте новини разом з нами.